Да, шановні колеги, дорогі українці, бажаємо всім здоров'я в першу чергу в ці складні часи. Дійсно, у нас завершилось щойно два позачергових пленарних засідання Верховної Ради. Перше було присвячено розгляду невідкладних законопроєктів, пов'язаних з тією ситуацією епідеміологічною, пандемічною, яка склалася в світі в Україні. Це, в першу чергу, закон про те, щоб полегшити всі процедури, пов'язані з закупівлями медичного обладнання в цей час. Також ввести адміністративну та кримінальну відповідальність за невиконання вимог лікарів щодо перебування на самоізоляції, а також щодо розповсюдження цієї інфекції. З цими законами ви зможете ознайомитись обов'язково. І другий закон, він стосується економічних певних послаблень, відтермінування сплати певних податків, там цілий комплекс заходів, також відтермінування введення нової системи РРО для ФОПів, тобто, здається, на 2 чи на 3 місяці вона відтерміновується. І, відповідно, це перший такий пакет заходів, який дозволить почати нам справлятися з наслідками тієї біди, яка зараз в світі відбувається, в Україні також. При цьому ми пам'ятаємо вчора виступ президента про те, що в такий складний час Верховна Рада не може дозволити собі піти на карантин, зачинитися. Тому прийнято рішення працювати в режимі комітетів, внесені зміни до календарного плану третьої сесії і до 3, здається, чи 6 квітня ми працюємо в режимі комітетів. Зараз відбувається засідання фракції партії «Слуга народу», на якому ми з депутатами обговорюємо, як саме ми будемо це робити. Швидше за все буде так званий режим повного чергування в місті. Тобто ми просимо депутатів нашої фракції залишатися в Києві, нікуди не їздити по Україні, знов таки, і через обмеження, які запропонував уряд, і для того, щоб бути готовими в будь-який момент зібратися на позачергове засідання для прийняття додаткових законів щодо боротьби з епідемією та усуненням її наслідків. Такі закони зараз продовжують розроблюватися в різних комітетах. Перш за все, це, звичайно, медичний комітет та економічні комітети, які працюють над ще глибшим дослідженням ситуації по впливу результатів цієї пандемії на українську економіку, на світову економіку, і найближчим часом запропонують пакет ще додатково економічних заходів, пов'язаних із зниженням можливостей вартості ресурсів так званих, тобто із кредитуванням певних галузей там і так далі. Тобто те, про що теж президент казав у своїй вчорашній промові. Друге позачергове засідання стосувалось кадрових питань. Ми призначили генеральним прокурором України Ірину Венедіктову, з чим ми її вітаємо і бажаємо їй здійснити те, що не вдалося здійснити попередньому керівництву Генеральної прокуратури, продовжуючи реформу цього органу, довести до кінця всі ті справи резонансні і налаштувати роботу так, щоб в країні відновилась справедливість. Також ми призначили міністра економічного та розвитку та аграрної політики, продовольства, він, здається, так називається. Дякую. А зараз до вас під'єднається Михайло Радуцький. Я хотів би запросити наш колег. Голова комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування та Данило Гетманцев, голова комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Будь ласка. Да. Я хотів би, перш ніж передати слово своїм колегам, пану Данилу, пану Михайлу, сказати, що позиція нашої політичної сили, моя особиста позиція така, що в цей час політики мають трошки замовкнути, професіонали мають почати говорити. Наші колеги є професіоналами, відповідно, і пан Данило, пан Михайлов, кожен в своїй сфері. Вони зараз дадуть коротку таку інформацію по тим заходам, які вже ми прийняли, які плануються, пане Данило, про ті закони, про те, про що ми вчора з президентом говорили, про збільшення доступу до ресурсів, про те, як, щоб наша економіка це пережила, ну і, звичайно, як нам зараз медично пан Радуцький теж дасть коментар. Я потім повернусь, якщо треба, буду відповім на запитання. Дякую. Доброго дня.
Що ми сьогодні прийняли в підтримку нашого вітчизняного бізнесу і що ми вважаємо як перший крок є дуже важливим для підприємців, для малих підприємців, для середніх підприємців, великих підприємців. І те, що повинно підтримати їх у цей досить тяжкий, важливий для всієї країни час. Перше. Не застосовуються штрафні санкції за порушення податкового законодавства, вчинені протягом періоду з 1 березня по 31 травня 2020 року, що не стосується декларування та сплати податку на додану вартість, акцизу та ренти. Встановлено мораторій на проведення перевірок аж по 31 травня 2020 року. Будь-яких перевірок, крім камеральних перевірок, тобто невиїзні перевірки, не обмежуються. При цьому до 31 травня 2020 року забороняється проведення органу державного нагляду контролю планових заходів здійснення державного нагляду у сфері господарської діяльності. Продовжено до 1 липня 2020 року термін подання річної декларації про майновий стан і доходи. Тобто це ті податкові декларації, які подають всі громадяни до 1 травня. Відклали на 2 місяці. Не нараховується та не сплачується податок на землю та податок на нерухомість в частині комерційної нерухомості та в частині землі, що використовується для господарських цілей, господарської діяльності. Це позбавлення, цю пільгу ми ввели до 30 квітня. Тобто не буде сплачуватись за 2 місяці, за березень та за квітень включно. Крім цього, дуже важлива норма, яку дуже просили від нас фізичні особи-підприємці, ми звільняємо їх від сплати єдиного соціального внеску також до 30 квітня поточного року, тобто за 2 місяці – квітень та березень. Відтермінували введення фіскалізації, що була нами прийнята восени минулого року, на 3 місяці. Ми розуміємо, що на сьогодні триває тестовий період для використання нової системи. Тестовий період передбачає семінари, навчання, зустрічі, спілкування, обмін думками щодо цієї системи. Це неможливо зробити віддалено, і тому ми на 3 місяці відтермінували всі строки, що стосуються введення фіскалізації кожної з груп. Вдосконалені норми щодо лікарняних, в тому числі осіб, що знаходяться на самоізоляції. Це дуже важливе питання, бо щодо самоізоляції це не врегульовано було нашим законодавством. І якщо особа перебуває на самоізоляції, їй сплачується 50% середньої заробітної плати за рахунок фонду соціального страхування, незалежно від страхового стажу. Також тимчасово звільняється від відповідальності, тобто від штрафів, пені та підвищених ставок процентних, люди, позичальники за споживчими кредитами. Таким чином, ми вважаємо, що ці заходи, які сьогодні підтримала Верховна Рада конституційною більшістю, вони допоможуть нашому бізнесу пережити цей тяжкий період часу. Дякую. Дякую. Доброго дня. Я думаю, що я вчора на брифінгу вже практично розповів про те, що передбачало сьогодні прийняття в прийнятому законопроєкті. На сьогодні, на щастя, він є закон. По-перше, хочу подякувати всім фракціям і групам, всім депутатам, бо дуже рідко, коли Верховна Рада України за останні 27 років, 28 років мала по законах практично більшість навіть не конституційну, а більше, ніж конституційну більшість. Вдячний всім колегам, бо дійсно, коли в країні є проблема, коли країна готується до виклика такого, який сьогодні поширюється світом, дуже важливо, коли всі приховують свої партійні прапори і всі свої зусилля направляють на боротьбу за спасіння людей, на боротьбу для того, щоб країна існувала.
нічого практично за ніч не змінилось після нашого брифінгу, але закон, який ми сьогодні прийняли, це закон 3219, він має декілька розділів. Медичне забезпечення – це проведення закупівлі товарів, робіт та послуг, необхідних для цієї мети без застосування процедур, передбачених законом України про публічні закупівлі. Бо інакше, якщо це не вивести з-під закону про публічні закупівлі, то ми будемо витрачати щонайменше 10 днів, це тільки на оголошення переможця, на вислуховування скарг і всього іншого. Так, на сьогоднішній день МОЗ має практично за один день право здійснити закупівлю. 100% попередню оплату за такі товари, роботи та послуги. Чому це було прийнято? Бо на сьогоднішній день в світі, не в Україні, в світі відзначається дуже великий дефіцит товарів, ліків і лікарських засобів, які необхідні, і обладнання, які необхідні для боротьби з коронавірусом. Наприклад, сьогодні розміщення замовлення на апарати штучної вентиляції легенів приймається вже на червень місяць, але якщо буде 100% передплата, то ми маємо сьогодні можливість закупити їх не чекаючи червня місяця. Ми звільнили від сплати ввізного мита та ПДВ лікарські засоби, медичні вироби, медичне обладнання, призначених для запобігання виникнення і поширення коронавірусної хвороби. Чому це дуже важливо? Бо на сьогоднішній день гроші, які ми би отримали з мита та податків, краще відправити на закупівлю ще більшої кількості цих товарів. Що принципово, цей закон зобов'язує Кабінет міністрів України контролювати ціни на лікарські засоби, товари медичного призначення та соціально значущі товари. Ну, ми всі читаємо в медіа, що відбувається сьогодні, спекулятивні процеси, і на сьогоднішній день Кабмін має посилити боротьбу з цими речами. Цей закон врегульовує низку юридичних питань, які виникають у зв'язку з запровадженням обмежуваних заходів. Ми надали можливість роботи вдома для працівників державних службовців та службовців органів місцевого самоврядування та надання за їх згодою відпустки. Надання права власникам змінювати режим роботи органів, закладів, підприємств, установ, організацій, зокрема щодо прийому та обслуговування фізичних та юридичних осіб з обов'язковим інформуванням населення про це через веб-сайти та інші комунікаційні засоби. Ми заборонили скасування дії довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи на період карантину та на 30 днів після його відміни. Заборонили притягнення до адміністративної відповідальності іноземців та осіб без громадянства, які не змогли виїхати за межі України або не змогли звернутися до територіальних органів Державної міграційної служби України із заявою про продовження строку перебування на території України у зв'язку із введенням карантинних заходів. Віднесення юридичного факту введення карантину до форс-мажорних обставин. Продовження строків отримання та надання адміністративних та інших послуг. Низка заходів спрямована на захист прав та інтересів внутрішньо переміщених осіб. Недопущення припинення надання житлових субсидій, реєстрації безробітних тощо. Заборонено проведення органами державного нагляду та контролю планових заходів і здійснення державного нагляду у сфері господарської діяльності. Також ми, я вважаю, це одне з найголовніших, що є в цьому законі, це підтримка людей, які залучені до боротьби з поширенням вірусу. Ми доручили уряду у тижневий термін встановити на період боротьби з інфекцією додаткові доплати у розмірі до 200% заробітної плати медичним та іншим працівникам, які безпосередньо зайняті на роботах з ліквідації захворювання, окремим категоріям працівників, які забезпечують основні сфери життєдіяльності. Також ми посилили відповідальність за порушення обмежувальних заходів. Встановлення адміністративної відповідальності за самовільне залишення місця обсервації, штрафу на громадян від 1 до 2 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, на посадових осіб у розмірі від 2 до 10 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Підвищення кримінальної відповідальності за порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням. Буде каратися штрафом від 1000 до 3000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на строк до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 3 років, або позбавленням волі на строк до 3 років. Хочу попередити, це всі тимчасові речі, вони вводяться на 3 місяці. Цей закон працює тільки 3 місяці. Будемо сподіватися, що через 3 місяці карантину не буде і цей закон не буде потрібний. Встановлення адміністративної відповідальності за неоприлюднення інформації про проведення відповідно до цього закону публічні закупівлі. Приблизно все. Дякую. Переходимо до запитань. Будь ласка.
Доброго дня. У мене два таких запитання. Перше, ви сказали про підтримку бізнесу, яка вона може бути, і підтримку економіки, але підприємці запитують, от їм за цей час вони, очевидно, не зможуть працювати, отримувати свої прибутки. Їм треба платити зарплати людям, да? Їм треба платити оренду комусь. Чи передбачені тут якісь, скажімо так, механізми, як це можна регулювати, чи не станеться так, що людям перестануть виплачувати зарплату? І з іншого боку, чи буде якийсь контроль за дотриманням карантину? Тобто, чи будуть якісь, я не знаю, рейди, перевірки, чи працюють, наприклад, заклади, там, я не знаю, краси, ще чогось, якісь там, які є маленькі підприємства, чи будуть їх якось перевіряти фактично? Щодо на друге питання, пан Радуцький відповість. Щодо першого питання, я хочу зазначити, що цей пакет, який ми сьогодні прийняли, це пакет змін до податкового законодавства та фінансового законодавства. Другим пакетом, який ми плануємо розробити і прийняти найближчим часом, це пакет законопроєктів саме щодо підтримки економічної діяльності і усунення шкідливих наслідків припинення цієї діяльності у підприємців, в тому числі і питання оренди. Ми вважаємо, що на цей час ми повинні звільнити від орендної плати орендарів не повністю, а зменшити її до витрат на утримання, лише утримання цього приміщення, аби орендодавець не заробляв на цьому гроші і відповідним чином не перекладав ці гроші на підприємця. Крім цього, ми в цьому законі прийняли зміни до податкового законодавства, де, як я вже зазначав, надали пільгу на податок на землю і податок на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки, яка за нашим планом і відповідно до другого пакету, який ми приймемо, повинна бути протрансльована саме орендарю. Тобто не залишиться в кишені власника приміщення, який також потерпає, але все ж таки це великий бізнес, а перейти до середнього, до малого бізнесу, який орендує ці приміщення. Тому перший пакет, він був напрацьований нами менше, ніж за тиждень. Я хочу подякувати і експертам, і хочу подякувати і працівникам Комітету Верховної Ради, і помічникам депутатів, і депутатам, які брали активну участь у розробці цього законопроекту. Але це лише перший крок, і основні заходи будуть вже не в площині податковій, або не тільки в податковій площині, будуть в площині економічній. Що стосується другого питання, дивіться, в нас є Держспоживнагляд, який за законом має право перевірок. Ці перевірки не є плановими, які зараз скасовані цим законом. Це перевірки екстрені, і вони мають право, а ми ще підвищили відповідальність за порушення карантинних дій. І тому ці перевірки будуть здійснюватись Держспоживнаглядом, санітарними лікарями та епідеміологами. І Національна поліція також тепер має право долучатись до цих перевірок. Тому ці перевірки будуть дуже жорсткі, і ми вважаємо, що під час карантину тут треба трошки жорсткіше відноситись до людей, які не сприяють захисту населення від епідемії.